Я дуже рада вас всіх вітаю. Хай буде, що нас небагато, але ми справжні бійці українського фронту, тут, культурного фронту, тут, в Бельгії. Тож, сьогодні ми розпочинаємо шостий фестиваль української пісні. Вже першими на цій сцені для вас виступатиме українська школа «Місто Л'єж». Попиталися у Брюгі зробити оцей такий фестиваль. Фестиваль української пісні.
українською мовою, я б казала, тому що це не тільки пісня, це мова українська. Це дуже-дуже важливо. Приїхали ми з різних куточків України сюди, до Бельгії. Така маленька Бельгія і вміщає таку велику Україну. Крим не забуваємо. Це ж Крим, це ж Україна. Чому ми забуваємо? Ми його не забуваємо. А Донецьк, він теж Україна, і Луганська Україна. Ми нічого не забуваємо. За Україну. Класно. Разом. Ой, у вишневому садку там столовейко щебета. Шостий фестиваль української пісні, і я рахую, що він сьогодні нам вдався якнайбільше, бо тому що наскільки якісні були номери, і наскільки були хороші голоси, і наскільки були досить так яскраво вибрані яскраві українські пісні, ну що взагалі, я сьогодні зачарована була концертом. Тому що... На згадку про чудовий вечір. Ну, ты что? Ну, что там?